9% українців мають порушення слуху. Це мільйони людей, які щодня стикаються зі складнощами спілкування. Але завдяки розробленому вітчизняними фахівцями мобільному додатку, який допомагає в режимі онлайн перекладати жестову мову, спілкування стає простішим. Доведено на прикладі Харкова. Дмитро Левін – учасник Дефлімпійських ігор, неодноразовий призер змагань зі спортивного орієнтування. Ось він на чемпіонаті світу з Чехії здобуває бронзову медаль. Для спортсмена ні гори, ні непролазні хащі – не перепона. А от звичайне спілкування часто стає проблемою, бо він з дитинства не чує і часто люди його просто не розуміють. Писали, считывал з губ. Если вот очень сложные какие-то моменты, я вызывал переводчика. Тратилось большое количество времени и несколько раз повторял, писал, мы не могли понять друг друга. А тепер і цю перепону подолано. IT-компанія «Технології для людей» і її засновник Віталій Потапчук, який сам з дитинства має порушення слуху, розробили додаток, через який у будь-який момент людина може зв'язатися з перекладачем жестової мови для вирішення будь-яких питань. А громадські активісти соціальної єдності поширили цей досвід у Харкові. Доброго дня. Молодому чоловіку потрібно записатися до сімейного лікаря прізвище Куріленко. На сьогодні є вільний час у вас? Да, на сьогодні є вільний час. Хай підіймається за мною, я його відведу. Це 24-та поліклініка у Харкові. В реєстратурі вказівник «Обслуговуємо нечуючих» та планшет зі спеціальним додатком для перекладання жестової мови. Жодних листочків і пояснень на пальцях. Які у вас жалоби? Жалоб нет, мені потрібно записатися на аудіограму. 30-ю больницю. Прийом у сімейного лікаря тривав усього кілька хвилин. Хоча зазвичай в таких ситуаціях треба значно більше часу, каже сімейна лікарка. В Україні 9% людей мають проблеми зі слухом. Додаток вже полегшив життя тисяч українців. Добрий день. Мені потрібно купити маску. Скажіть, у вас продаються маски? Так, звісно. Ідейна натхненниця проєкту Світлана Манукян зіштовхнулася з цією проблемою у своїй родині, тож на власному досвіді розуміє нечуючих. А ще бачить чиновницьку байдужість. Тому й соціальна єдність профінансувала забезпечення соцустанов обладнанням для перекладу жестової мови. Розвите сучасне суспільство, о якому зараз так багато прийнято і всі так багато говорять, має руководствуватися принципами соціальної відповідальності. Це значить, що кожен з нас може і має в меру своих возможностей что-то делать для того, чтобы люди с нарушением слуха чувствовали себя полноценными членами общества. Влада Харкова вже підтримала цю ініціативу. У місті планшети зі додатком-перекладачем вже встановлені у всіх поліклініках, центрах надання адмінпослуг, управліннях соцзахисту. Загалом понад 100 пристроїв. Проєкт «Країна без бар'єрів» для нечуючих високо оцінили й управління Верховного комісара з прав людини ООН і рекомендує поширити такий досвід на всю Україну. Владислав Круглов, Тетяна Доцяк, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.